снігом травицю вкриває. В гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирі на зиму літає? Ні, не кожна. Он, де бачиш, пташина сивенька. Скаче швидко, отам, біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як. Не байдуже ті пташці, доню, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживу шукати. Нащо ж співає, чудна? Краще б шукала зерна. Спів пташині, потіха одна, хоч голодна, співав веселенько. Розважає пташина серденько, жде, ще знову прилине весна. Так, доню, а поки вирує зима.